От сюда. Задалеко! Ходи сюди, ближче до нас, ближче. А, от сюди. Слава Флорова. Еще не могу говорить. Мне она очень понравилась. Она похожа на феечку. Я, Игорь Васильевич, феечка. Могу отфеячить. И она, как я была в детстве, хорошая, но немножко хулиганистая. А вообще, я видела программу, что его зовут Михаил. Меня так папу зовут. По нашему другу, короче, сказал, ты малых пройдешь, и я тебя, короче, по адресу твоему отправлю футболок и кепок. И отправил. И я тебе дарую подарунок. Мандрачук. Это він дуже строгий. Я лапочка. Дуже злий. Мені кажется, він дуже умний. І дуже добре рассуждає. От якщо вони не вибрали кого-то, вони там утішають його. Там, не плачь, що у тебе вийде. На следующий год приїдеш, покажеш нам все. Сьогодні ні. Не обіжайся. Працюй до роботи. Хороший дуже. Дорогі друзі, найталановитіші діти України чекають на ваші перегляди. Підписуйтесь на YouTube-канал «Україна має талант». Вони чекають на вас.